Привіт всім! Мене часто запитують, чому я не користуюся тим чи іншим онлайновим сервісом, або чому я не встановлюю ту чи іншу аплікацію на свій телефон. І тут я хочу сказати кілька речей. По-перше, якщо людина чогось не робить, це не обов'язково тому, що вона боїться, що це їй якось зашкодить тут і вже. Наприклад, якщо людина не споживає м'яса, це не означає, що вона боїться отруїтися цим м'ясом, просто, можливо, в неї є якісь більш принципові, глибші і такі довготермінові міркування, з яких вона це робить. Так само з використанням тих чи інших цифрових платформ. І тут я хочу використати таку аналогію, яку я не придумав, я десь натрапив на неї, але вона мені якось запала в пам'ять. Це є аналогія до парку і торгового центру. Тобто парк – це таке громадське, відкрите, публічне місце, де не треба логінитися, щоб туди потрапити, де ви просто можете вільно прийти і там прогулятися, посидіти на лавці, почитати книжку. Парк існує як такий громадський простір, він нікому не належить, ну, в сенсі не належить якійсь корпорації. І ми там не зобов'язані нічого купувати, ми не мусимо там дивитися якусь рекламу. Ми там не є споживачами, ми там є громадянами. І, власне, торговий центр – це вже якийсь інакший простір, так, там це будівля, де є стіни, як правило. От він є такий більш-менш закритий, там є входи, виходи. І наше перебування там, воно, його суть зводиться до того, щоб щось купити, щоб щось отримати за гроші комерційно. І вся ця будівля, вона сконструйована таким чином, щоб оптимізувати те, щоб ми якомога більше всього купили. Деякі торгові центри використовують теж технології відслідковування пересування людей, наприклад, за допомогою Wi-Fi або Bluetooth. Зрештою, там також є камери. І, в принципі, я не маю нічого проти торгових центрів, але уявіть собі на хвильку, що оцей торговий центр перестає бути такою будівлею, з якої ви виходите, ну, тобто обмеженим місцем, та, обмеженим в просторі місцем. Він перетворюється на таку якусь всюдисущу реальність. Та? Він розростається, аж до того, що в нас вже нема місця, де б його не було. Та? Тобто ми вже лягаємо спати в тому торговому центрі, прокидаємося в торговому центрі. І це, власне, те, як зараз виглядають ці комерційні платформи. Та? Тобто вони вже не обмежені якимось конкретним місцем чи часом. Вони постійно з нами, вони постійно 24 години на добу активні на наших пристроях. Частина з них мають інформацію про те, коли ми лягаємо спати, коли ми прокидаємося, чим ми цікавимося, що ми шукаємо, з ким ми спілкуємося і так далі. І мені би хотілося зберегти, власне, можливість вибору. Тобто, щоб кожна людина могла свідомо вибирати, чи вона хоче бути користувачем чи користувачкою якоїсь конкретної платформи, чи не хоче, чи вона погоджується з тими всіма умовами користування того сервісу, чи не погоджується. Щоб це був дійсно вільний вибір, а не такий вибір під тиском там, можливості або неможливості з кимось спілкуватися. І тут я хочу наголосити на тому, що можливість спілкуватися на відстані, можливість обмінюватися інформацією, вона є фундаментальною властивістю інтернету. Тобто її не винайшов Марк Цукерберг, хоча він часом так каже, що от вони об'єднують людей. Хоча насправді інтернет об'єднує людей, а вони просто використовують цю властивість і бажання людей спілкуватися для того, щоб побудувати бізнес. І тому мені важливо, власне, зберігати можливість для кожного, кожної з нас вибирати, як ми хочемо спілкуватися, на яких засадах і впливати на це. І існує безліч моделей і можливостей, як це може працювати в інтернеті, і не конче так сильно прив'язуватися тільки до певних таких популярних зараз моделей. Та? Тобто те, що, наприклад, Facebook зараз домінує оцей простір соцмереж, зовсім не означає, що соцмережа може виглядати тільки так, як виглядає Facebook, і що вона може бути тільки збудована за принципом такого централізованого власництва. І взагалі оця ситуація, коли велика частина населення Землі використовує одну комерційну платформу, яка повністю підпорядкована власне власникам тої платформи, а не самим тим людям, які там спілкуються, використовує цю платформу для такої значної частини свого спілкування, мене просто не влаштовує. Тобто я вважаю, що ми заслуговуємо на щось значно більш демократичне, відкрите,
різноманітне і, власне, підпорядковане нам, як громадянам, громадянам землі, громадянам наших держав і громадянам, власне, цього цифрового простору. Тому спонукаю вас бути більш відкритими до того, які можуть бути можливості, і не бути так сильно прив'язаними до конкретних платформ. І також я хочу сказати, що коли ми одне одному кажемо: «Ой, це так погано, що тебе немає там-то, там-то», то ми тим самим схвалюємо ті умови, на які ми змушені погоджуватися на тих чи інших сервісах. І ми схвалюємо їх як справедливі, як виправдані, хоча вони такими далеко не є. І вже зараз існує безліч інструментів, моделей для обміну інформацією, спілкування, організування такої взаємодії в інтернеті, які не обов'язково нас ставлять в таку ситуацію, коли ми мусимо погоджуватися на все, що нам пропонує якась конкретна платформа. Коли ми маємо більше вибору, коли ми можемо голосувати ногами, переміщуючись з одного сервісу в інший, при тому зберігаючи можливість бути на зв'язку і спілкуватися. Тому будьмо вільними громадянами цифрового світу. Дякую за увагу і до зустрічі.